понад три десятки дорожньо-транспортних пригод. І це всього лише за тиждень. Невтішну статистику повідомили івано-франківські патрульні. Кажуть, більшість ДТП стається саме через порушення правил дорожнього руху, в тому числі перевищення швидкості на дорозі, недотримання дистанції між транспортними засобами під час руху. Цього тижня обійшлося без жертв, зазначають поліцейські. Проте смертність на дорозі – одна з ключових проблем зниження демографічної ситуації в державі в цілому. Щороку внаслідок ДТП гине понад 5 тисяч людей. Статистика смертності на дорогах невблаганна. Торік на автошляхах Прикарпаття сталося понад 2 тисячі ДТП. В аваріях загинуло понад сотню людей, ще 700 – травмовано. Майже половина загиблих – пішоходи та велосипедисти. Аби протидіяти дорожньо-транспортним пригодам, комунальним департаментом впроваджуються заходи безпеки руху. Його фахівці чи не першими в Україні почали облаштовувати так звані стрільці безпеки на проїжджих частинах, де спостерігається підвищення руху транспорту з порушенням швидкісного режиму, а ще виконання розумної дорожньої розмітки та облаштування підвищених переходів. Власне кажучи, є ті влаштовані нами об'єкти, острівець безпеки на Довженка 18, дуже небезпечне місце, де було дуже багато скарг. І зараз там, власне кажучи, зроблено такий сучасний елемент, який убезпечує пішоходів. Це є Івана Павла II, це ще до нанесення розмітки фотографії. От, це є направляючий острівець на незалежність, січових стрільців, оце клумба. На днях ми її плануємо ще засадити квітами гарними, тобто вона буде такою, навіть можна сказати, окресою. Оце є кільце на Південному бульварі, тут ще перехід мають доробити і розмітку. Чимало об'єктів нині перебувають у розробці, кажуть комунальники. На суму майже 2 мільйони гривень. В перспективі вони прагнуть досягти нульової смертності на дорозі саме завдяки модернізації дорожньої інфраструктури. Це є направляючі острівці на вулиці Галицькій, це з'їзд моста. Це є острівці безпеки на вулиці Симоненка. Це є організація руху на ділянці від Вовчинецького-Купчинської привокзальної до перехрестя Вовчинецька-Сагайдачного-Деповська. Це є острівці безпеки на вулиці Галицька 203. Це є острівці безпеки на острівець безпеки, точніше, на вулиці Надрічній. Перехрестя Галицька-Новгородська-Дністровська. І це є піднятий перехід, підняте перехрестя Довга від міської поліклініки номер 2. Одним із нововведень комунального департаменту стане запровадження реверсивного руху на кільцевих дорогах. Зокрема, на привокзальній вулиці та перехресті Миру-Деповська. Наразі комунальники очікують погодження від поліції. Коли приходять до нас проекти, а вони приходять там 5-10, деколи їх, для цього потрібний час для їх розгляду, погодження. Далі вони відправляються на головне управління національної поліції по вулиці Сахарова, де є превентивна діяльність, і вони ж ставлять остаточне погодження. Ну, це, звісно, займає час, це не робиться за тиждень. Тому що все ж це офіційно відправляється через пошту, але у нас проекти лежать, наприклад, 10 проєктів, це вони за тиждень погоджуються, оглядаються. Тобто там є певні коригування, створюються уточнення, виправляються помилки, і це ми все робимо обов'язково. Реверсивний рух покликаний розвантажити дороги від надмірного потоку автівок. З метою пристосування водіїв до зміни руху в середмісті комунальники мають намір провести відповідну інформаційну кампанію.